которого мы не сказали тут. Рыбалка живет по улице Кошевого. На этой улице есть люди, которые освещают нам. Его здесь нет, он уехал после того, как вошли правительственные войска. Он покинул место жительства. Это наша информация. Он покинул территорию Украины в целом. А чого нікого із тих, хто знімав прапор, ви не затримали? Чому нікому не пред'явлено, комусь із тих, хто знімав прапор, пред'явлено підозра? Ні, не пред'явлено обвинення. Чому? Ну, ми сюди документували наші... Коли знімали прапор? 7 мая. 7 мая. А чому сьогодні у нас 9 июля? Они уехали. Май, июнь, июль. Когда они уехали? Они уехали, когда вошли в правительственные войска. Чому до цього ви їх, коли вони 7 травня зняли? Чому ви не порушили права? Потому что прокуратура не нашла ознаки злочину. У чому не нашла? Де? Покажіть відмовний матеріал прокуратури. Покажіть, що ви звертались до прокуратури. Що прокуратура вам відмовила, що не знайшла там ознак злочину, покажіть. Настоящий... І ми посадимо або розстріляємо прокурора, який це зробив. Якщо ні, тоді вас розстріляємо. Вона тупікова йде вулиця. А як знати, де 5-й номер? Референдуми організовували, мітинги організовували, так чи ні? Ні, не організовували. Ну зараз, одягайтесь, да, почекайте, хлопці, проведіть, хай одягнуться. Та нікуди він не дінеться, у нас нікого в домі немає, не переживайте. Подивіться, подивіться, хлопці, витягуйте його швидше. Швидше, кажу, його й був. Бачите, ховався, за жінкою ховався. Не стріляти. Чули, да? Розказували, що не знають, його ні, і так далі. Побачили? Я даю одну секунду. Тобто міліція кришує сепаратистів. Нічого не допомагають, а навпаки ще й вредять. І нікуди він не уїжджав, і ніхто його не іскав. Слухай, скільки раз повторяю? Виводьте його, я сказав, блядь. Поїхали. Стоять. Лицом в стіні. В стіні лицом. В стіні. Одіває просто. Руку. Коли ти Росію кликав, ти не думав, що нічого. А референдум був. Я чесно, він жахнув, ви за жахту життя. Ти ж мені казав, ти ж мені казав його місць. Не трогать його. Не трогай. Ти ж мені казав, що його в місті немає. Ти ж мені казав, що ти не знаєш, де він. Я вам це говорив, так. Да. Інформація розповіла, що в місті немає. Ти ж мені казав, що ти не знаєш. Я де. Вам це говорив. Ну, так я знайшов, а ти не знаєш. Що ж ти за начальник міліції? Підняли його.
туди. А? Ні, заходь сюди, заводьте сюди їх. Може він там, напроти? Звіть його сюди. Є... Учіться, як треба працювати. Розумієте, от це я вам просто показав, от як ви працюєте. Що якби ви хотіли, ви б давно вже всіх затримали. Давно. А ви просто цим не займались. Я розумію об'єктивні причини, там виставили ці блокпости і так далі. Але коли у вас під носом ходить лідер сепаратистів, нікуди не уїжджав з міста, правильно? Нікуди ні, не приховувався, ні. Не зникав. Що ваш начальник казав? Нема казав. Казав нема. Так не просто казав нема, а казав, що він виїхав в Росію. Казав чи не казав? Казав. Людина нікуди з міста не зникала. Тобто зібрали, займається вже. Секунду, заберу. Ви просто обманювали. І начальника ОВД, і народного депутата. Ви просто обманювали. Нагло і цинічно. Дивлячись в очі. І немає значення, там є там склад злочину чи немає. Сам факт, що людина розказував, що вони його шукають, що він утік, що він перевіряв, що йому сказали немає і так далі. Розумієте, ви що, за ідіотів тут нас тримаєте? Він нам морочив голову, що він збирав матеріали, що він шукає, що його в місті немає. Я вам усіх найду, кого ви шукаєте. За ніч.